Адреналінова залежність від вибухів. Нова психологічна проблема виникає в українців під час війни. Дискомфорт, тривога та бажання відчувати страх від різких звуків під час спокійних днів – такі її симптоми. Що це за залежність, чим вона небезпечна та як з нею впоратися? Відповіді в наступному сюжеті. Єлизавета в 2018 році приїхала до Дніпра з Донецької області. Переїздом намагалася врятуватися від постійних обстрілів у рідному місті та повернути спокійне життя. Через кілька місяців у тиші Єлизавета помітила – звуків вибухів не вистачає, а спокій лякає. Бажання відчути страх від гучних та різких звуків то з'являлося, то щезало. З рік до Великої війни залежність начебто зникла, а після 24 лютого повернулася. Раніше, коли ще почалася війна в Донецькій, Луганській області, так само була така ситуація, що була нестача вибухів, тому що, ну, припустимо, ось стріляють і там проходить, може, тиждень тиші, і такий мандраж, і думаєш, чогось не вистачає. Така поведінка Єлизавети цілком зрозуміла, адже вона довгий час перебувала у стресовому стані, каже психологиня Ганна Мглинець. Організм звик до великої кількості адреналіну, і через це виникла залежність. Адреналінова залежність, може, таке для сучасне таке, така назва, як адреналінова голка, на якої можуть сидіти люди, які залежні від своєї поведінки. Від того, що вони хочуть іспитувати дуже сильний емоційний стан. І якраз такий, такому стану і відповідає адреналін. Це гормон, який з'являється завдяки наднервовим залозам, коли людина іспитує дуже сильний стрес. З адреналіновою залежністю, як і з будь-якою іншою, самостійно впоратися майже неможливо. Потрібна допомога спеціаліста та підтримка рідних, говорить психологиня. Залежність – це неконтрольоване таке бажання здійснити якісь дії. І якщо ми кажемо про неконтрольоване бажання, то ні. Тут вже потрібні спеціалісти, які будуть допомагати. Єлизавета намагається відволіктись від нав'язливих думок, спілкуючись з рідними та домашнім улюбленцем. Проте й допомоги спеціаліста не зрікається. Гадаю, що кожному з нас доведеться звернутися до спеціаліста. Тому що я вважаю, що така ситуація не тільки зі мною, а таких людей багато. У групі ризику отримати адреналінову залежність – військові, каже психологиня. Наші захисники на передовій весь час у стресі. І їм, в першу чергу, буде потрібна допомога спеціалістів. Без неї вони не впораються з напливом емоцій. А цивільним пані Ганна радить під час нервового напруження повільно пити воду та виконувати дихальні вправи. Це допоможе мінімізувати ризики підсісти на адреналінову голку. Це вам допоможе все ж таки відновити ритми. Бо коли адреналін дуже розпространяється, він дуже швидко розпространяється по всьому тілу, да, то у нас нібито підвищується серцебиття. Ми себе дуже, ну, якби готові до якогось стрибка. І оцей треба знизити рівень нашої готовності до нормального стану. Світлана Пархомук, Антоніна Чуйко, Юрій Смірнов та Олег Родіонов. Open News, телеканал «Відкритий».